Класична музика та близько тисячі одеситів. Прямо під відкритим небом на Потьомкінських сходах пройшов концерт в рамках музичного фестивалю «Одеса Класікс». Національний симфонічний оркестр виконував композиції Росіні, Чайковського та багато інших. Як це було, які думки музикантів та одеситів, знає Влад Євжецьких, йому слово. Росіні, Чайковський та Юрій Шевченко лунатимуть сьогодні прямо під відкритим небом на фестивалі «Одеса Класікс». Їх виконуватимуть музиканти з Національного симфонічного оркестру України. За словами музикантів, гра перед великою аудиторією – це особливе задоволення та відповідальність. У нас є великий досвід із виступів на стадіонах. У Кореї ми грали «Тоску» при 70 тисячах. І «Сінгом» у Палаці спорту грали концерт 10 тисяч в Києві. В Одесі грали «Скорпіонсом» в Палаці спорту. Карантин втрутився і в творче життя. Змінив плани музикантів, адже між концертами були великі перерви. Концертів не вистачає, мистецтва, в принципі, в житті, бо раніше це сприймали як данину, а потім, коли цього не стало, то тоді відчуваєш. Послухати класичну музику у виконанні віртуозів прийшли понад тисячу одеситів, оскільки заходів такого масштабу у пандемію майже нема. Безумовно, що все разом. По-перше, ну, живе виконання, і потьомкінські сходи, і кількість людей, і більш-менш приємна погода. Це просто фантастика. Чого саме сьогодні? Ми сьогодні проходили поруч і дізналися, що буде концерт. І прийшли. Нам хорошо. Приятно. Просто тому, що любите класичну музику. Ми любимо гуляти, музику. Музичний фестиваль проходитиме в Одесі до 24 червня. Низку концертів зіграють у оперному театрі, Одеській обласній філармонії та Зеленому театрі. Владислав Євжецьких, Євген Руденко, 7 канал.